За липи таки взялися. Івано-Франківські комунальники почали вирубку дерев на вулиці Шевченка. Обурені мешканці вкотре вийшли на вулицю. Кажуть, щойно тут розпочався ремонт, у письмовій формі звернулися до мера, аби той не допустив знищення липової алеї. Під документом зібрали 5 тисяч підписів небайдужих. У відповідь міський голова пообіцяв залишити дерева. Однак вже сьогодні комунальники за декілька годин зрізали 10 зелених лип. Те, що твориться сьогодні, і те, як знищені липи, цілеспрямовано і свідомо, свідчить про те, що влада просто-напросто плюнула в обличчя цим 5 тисячам людей, які поставили свої підписи під цим документом, які висловили свою громадянську позицію. Мені хочеться, щоб все місто бачило ці підписи. І бачило свої власні підписи і свою власну думку, яку просто-напросто розтоптали. Ми замовляли в «Укр-НДІ Гірліс» рекомендації щодо відновлення життєздатності лип. З нашої ініціативи були скликані громадські слухання, які відбулися в кінці минулого року. На громадських слуханнях було прийнято рішення зберегти липову алею, зрізати тільки ті липи, які дійсно є небезпечними. Ну, це було декілька лип буквально, і насадити нові. Але те, що ми бачимо зараз, майже всі липи вже не життєздатні, тому що цілу зиму липи залишалися з підрізаними коренями. Корені мерзли на морозі. І тільки навесні їх засипали шутром. Тобто жодна з цих рекомендацій, які ми офіційно подавали в приймальню міського голови, не була виконана. Нагадаємо, днями на вулиці Шевченка під час вітряної погоди впало дерево. Тоді комунальники пообіцяли обстежити липи і зрізати потенційно небезпечні.